Останній лист із «Титаніка» пустили з молотка в британському Вілдшері. Написав його бізнесмен із Америки Олександр Холверсон 13 квітня 1922 року, за день до катастрофи. У листі чоловік описує свої враження від гігантського лайнера. Катастрофа забрала життя американця, але його лист зберігся до цього часу. На аукціоні його продали за 166 тисяч доларів. Організатори не приховують здивування, очікували вдвічі меншої суми.